А у нас з вами є трошки часу, аби проговорити ще про те, що відбувається зараз в Ізраїлі, бо ситуація набирає обертів не тільки конкретно там, і в тому числі в Нью-Йорку пройшли певні акції, так би мовити, солідарності. Ми зараз побачимо фотографії. Учора в Нью-Йорку та інших містах США відбулися акції солідарності з Хамасом. Ці кадри зроблені на Таймс-сквер у центрі Нью-Йорка. Ми бачимо зараз свастику у тих учасників цієї акції. І, в принципі, можемо зрозуміти ідеологію. Та і навіть без цих фотознімків, з урахуванням того, що ми з вами побачили, яке звірство побачили, але ми можемо абсолютно класифікувати і без цих знімків ті дії і зрозуміти, що то за люди і в які в них взагалі можуть бути думки. Навіть складно уявити, це просто звірство насправді. Те, що відбувається там, воно продовжується в районі сектору Газу, і маємо кадри того, що відбувається в секторі Газу в районі Аль-Фуркан. Це, насправді, як зазначається, саме гніздо Хамасу. І звідти робиться дуже багато дій проти Ізраїлю. Зараз можемо побачити на своїх екранах наслідки цих авіаударів. Кадри, насправді, дуже потужні і говорять самі за себе. І це про те, про що ми говорили з паном Ігорем. Насправді, зрозуміло ж потужності, які є у Хамасу в секторі Газу, і зрозуміло ж потужності, які є у Ізраїлю. І це, насправді, якщо дивитись не довгостроково на ці кроки, то можна сказати, що це само Хамас, в принципі, сам голову в цю петлю засунув. Але якщо подивитись на довгострокову стратегію, не можуть же вони бути настільки глупими, щоб зробити певні дії, після яких вони 100% знають, що по ним прийдуться отаким потужним катком. Я нагадаю, що в Ізраїлі потужніша авіація, 360 літаків F-16, F-35, близько 40 штук. Абсолютно зрозуміло, що будуть завдані авіаудари таких масштабів. Ну і тут питання тільки, чи не йде Ізраїль по якомусь плану, який хтось написав і спровокував його на це. І як правильно зробити? Питання залишається відкритим, але ми бачимо, що операція розпочалася і будемо стежити. Хамас продовжує обстріл ізраїльських міст. На відео наслідки прильоту в місті Ашдот, ці наслідки, хочу зазначити, вони зростають буквально щогодини після того, як Ізраїль об'явив наземну операцію і сказав, що буде проводити ці військові дії. Ми про це детально поговоримо. Зараз давайте подивимося, які вже є певні наслідки обстрілу. Хамас і донині продовжує ці обстріли. В тому контексті, що відбувається, Ізраїль розпочинає свою операцію. Вже є декілька заяв, але щодо того, як Хамас от продовжує обстрілювати, тож є інформація, що одна з ракет влучила в зону поблизу міжнародного аеропорту Бен-Гуріон, де були тисячі людей. Також можемо показати кадри. Продовжує Хамас робити цей обстріл. І міністр енергетики Ізраїлю Кац наказав владі негайно припинити подачу води з Ізраїлю в сектор Гази. Про це нам повідомляє видання The Times of Israel. Не буде ні електрики, ні води, ні палива. Все буде закрито, заявив він. Також є заява міністра оборони. Він сказав, ми боремося з тваринами. Міністр оборони Ізраїлю розпорядився взяти сектор Газа в повну облогу. Цитата. Я наказав повністю обложити сектор Газа. Там не буде ні електрики, ні їжі, ні палива. Все закрито. Ми боремося з людськими тваринами і діємо відповідно, заявив Галант.